я моніторила, цікавилась цією акцією рашистською «Безсмертний полк», яка відбувалася так само в Києві, була доволі потужною. І величезну роль в цьому відігравала Києво-Печерська лавра. Мені було так смішно бачити, що старушенці з цієї лаври виходять з величезними портретами Сталіна та Жукова, які вони за ікони видають, і з цим вони вирушають на безсмертний полк. Очо в головах в людей, взагалі це дивно. Ну, про Сталіна ще поговоримо, про його відносини з РПЦ. А зараз запитання таке. 7 та 19 січня відбулася історична, я вважаю, подія, а може ви вважаєте ще якось, в Києво-Печерській лаврі відбулися 7 та 19 дві служби, які лідер Православної церкви України Єпіфанії зробив в одному з храмів Києво-Печерській лаври. От яке ви бачите історичне значення цієї події? Ну, я певен, що це мало б відбутися і раніше, тобто не треба було чекати війни, але так воно сталося, як сталося. Києво-Печерська лавра – найдавніший монастир на території сучасної України, хоча можна згадати, що в Інкермані монастир з'явився навіть раніше, але це ще було до Київської Русі, до Русі. От цей історичний релігійний пам'ятник був свого часу націоналізований радянською владою, перетворений в музей. От ще у 20-ті роки минулого століття. От, ну а вже в кінці 80-х, початку 90-х він був повернутий в користування Російській православній церкві. Тоді фактично єдиній такий православній церкві на території України. От. І цей крок, який відбувся на Різдво і на Водохрещення за юліанським календарем, має певне символічне значення. До речі, оці храми, в яких раніше вела службу церква Московського патріархату, вони знаходилися в користуванні на правах оренди, бо це таки державна власність. От. І нарешті договор оренди не був продовжений, і відповідно це дало можливість надати ці споруди для служби Православній Церкві України. Тут я хотів би зазначити, що світове православ'я, воно дуже різне. Існує 15 автокефальних церков, і Константинопольський патріарх, він не є главою всього православного світу, він вважається першим серед рівних. Так от, на відміну від католицької церкви, яка має загальний центр, Ватикан і римський папа є най такою потужнішою особою в католицькому світі, в православ'ї, ще раз підкреслюю, такої єдиної православної світової церкви немає. І практично в кожній країні, де існує більша чи менша кількість православних, існує власна самостійна автокефальна церква, яка взаємодії з іншими православними церквами, а не підпорядковуються їм.
І такий шлях створення автокефальних церков пройшли Болгарія, Греція, ну і інші країни, які свого часу ставали незалежними. І абсолютно логічно, що з 91-го, з 92-го року постало питання про автокефалію української церкви. Але фактично це призвело до певного розколу серед українських православних. Була створена Українська православна церква Київського патріархату, яку не визнали жодна з інших православних церков. І яка тут роль була саме керівника цієї церкви, патріарха Філарета, я не буду поглиблюватися, але так воно сталося. Звісно, що і віряни, і політичні еліти хотіли домогтися таки визнаного іншим православним світом, передусім першим серед рівних Константинопольським патріархом самостійності української церкви. І по цьому шляху робилися кроки і в 90-ті роки, вже в 2000-ні Віктор Ющенко робив спроби, але, звісно, був шалений опір як з боку Московського патріархату, але зрозуміло, що цей опір носив і передусім політичний характер, обумовлений позицією Росії, яка не визнавала Україну як державу. І, принаймні, юридично, можливо, визнавала. Але ми бачимо, що відбувається останній рік. Але і раніше, практично з початку 90-х років, вони вважали, що Україна – це несерйозно, і цього не може бути, тому що не може бути ніколи. От, тому те, що змогли і українські православні, і українська влада домогтися оцієї легалізації автокефалії через надання Томосу, це безумовно був величезний прорив. Але він був дещо загальмований через різні чинники. І тепер з лютого 2022 року ми спостерігаємо активізацію оцього автокефального руху і все більшу підтримку населення саме Православної Церкви України. Причому я хотів би сказати, що коли ми говоримо про Українську православну церкву Московського патріархату в Україні, ми все ж таки маємо взяти до уваги, що величезна кількість і священнослужителів, і вірян є відвертими патріотами України. І певні протиріччя, які виникають з окремими керівниками цієї церкви, вони не мають завадити об'єднавчому процесу. Буквально два дні тому відбулася така онлайн-зустріч, конференція представників як Православної Церкви України, так і Української Православної Церкви Московського Патріархату. І вона пройшла дуже конструктивно, і я вважаю, що процес об'єднання українських вірян, православних вірян, саме під Православною церковою України, яка має вже міжнародне визнання, буде тривати і буде більш активним.